Вже місяць уночі не сни, а кошмари бачать мешканці Марганця, відколи російські окупанти почали активно обстрілювати місто. Націлює свою артилерію ворог підступно, тоді, коли люди сплять. Днями армія РФ влаштувала марганчанам пекельну ніч. Гатила по житлових кварталах та цивільній інфраструктурі. В результаті були понівечені 21 багатоповерхівка, ЦНАП, палац культури, гуртожиток, дві школи, будівля міськради та ще кілька адмінприміщень. Про терор мирного населення. Наступний сюжет. Ось цей металевий уламок лікарі дістали з тіла Людмили. Він повністю прошив її ногу. Жінка народилась у сорочці. Російський снаряд впав у кількох метрах від її будинку. Та я не слышала ні свіста, нічого. Просто хлопок перед окном, стекла сразу сюди в кімнату. Я смотрю відео, я просто не можу. Наш дом там повністю. Це ужас какой-то. Наш під'їзд шестий більше всього. На третьому етажі парень такий, як я, годами погиб. У ту зловісну ніч 10 серпня ворог прицільно бив по житлових будинках. І це все, доки люди спали. Бах, бах, бах. Скакую, почало трясти. Нікого такого не чув, в армії служив, не чув. Потім почали виносити мертвих. Вийшло їх до утра 11 чоловік. Крові ще там намірено. Двоє вийшли, їх вроді як з бідра, хто облив кров'ю. Випускають снаряди російські окупанти або з Енергодара, або із території Запорізької АЕС, що якраз навпроти Марганця. Від тимчасово окупованих територій марганчан відділяють лише 8 кілометрів, каже міський голова. Ворог вже зруйнував понад 30 багатоповерхівок, удвічі більше приватних будинків. 10 прильотів – це смерч, і 10 у нас було градів. Значить, у нас пострадало общежитие. Вот. Это общежитие ГОКа. Там проживали работники нашего ГОКа. И так само наше ДК тоже, которое пострадало. Там военных не было. Пострадало и горело наше ДК. Пострадала библиотека и много-много зданий. Прямым попаданням поцілив російський снаряд у марганецьку школу. Зробив отаку дірку в підлозі. Стіни дивом вціліли. Та й попри це перебувати тут небезпечно. Вся школа в склі, міжповерхове перекриття другого першого поверху теж невелика така є розбиття. Працювати дуже важко, тому що всі вікна розбиті. Тобто в нас залишилось тільки там з тієї сторони вікна цілі, а так вся школа без вікон. Сирени в Марганці не лунають, бо перехопити ворожі снаряди, які летять з такої малої відстані, радари не здатні. Про небезпеку заздалегідь попереджає військова адміністрація завдяки розвідданим. Аби пройти в укриття, часу обмаль. Від запуску до моменту прильоту – секунд 10. Жити, кажуть місцеві, стає дедалі нестерпніше. Ніколи не вгадаєш, коли російська армія знову спрямує на мирних свою артилерію. Вони постійно в підвалі. А що там в підвалі? Сира тут це все. У неї троє дітей, от це троє внуків у мене. Одному 12, 4 і, пожалуйста, 2. Кирюша. Куся сладкий. Страшно, ужас, як страшно. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».